Одна з учасниць зібрання Галина Поважна розповідає, що неодноразово писала звернення до головного лікаря закладу, щоб той відновив роботу хірургічного відділення. Однак, за її словами, лікар досі нічого не відповів. Жінка розповідає, що лікарня обслуговує не тільки жителів Отинії, а й людей з 22 навколишніх сіл. Яка аварія стається, всі везуть сюди в хірургію. І тепер, якщо станеться, вони не мають. Поки довезуть чи в Коломию, чи в Івано-Франківськ, людина може й померти. З жителями Отинії зустрівся голова Коломийської районної ради. Сьогодні він пояснював людям, чому відділення не працює. За його словами, причина закриття в тому, що лікарня не підписала контракт з Національною службою здоров'я України щодо надання хірургічних послуг. Щоб зареєструвати якісну послугу, точніше послугу, потрібно мати приміщення, тобто матеріально-технічну базу, тут вона є, і треба мати кадри, кадровий склад. Хірургічне відділення, на жаль, у них був тільки один хірург. У них не було анестезіолога, анестезіолог був на 0,25 ставки, цього замало, і відповідно служба не реєструє при таких умовах. Хірургічне відділення закрите з 18 травня. З 14 працівників звільнили 3, розповідає лікар-хірург Ілля Бусович. За його словами, спроби закрити відділення були ще в березні. Каже, вже тоді зверталися до головного лікаря, щоб той пояснив причину закриття. Відповідь отримали в травні. Головний лікар дотепер нам не пояснив, яка була причина відмови. Просто він сказав, що НСЗУ нам відмовило. Ну, очевидно, що однією з проблем є відсутність кадрів. У нас є анестезіолог тільки на 0,25 ставки, а потрібно мінімум 2, які працюють тут на постійній основі. Але мені здається, що це є бездіяльність нашого головного лікаря, який на протязі 2 років не знайшов жодного кадра. Поговорити з головним лікарем Отинійської районної лікарні нам не вдалося. На місці його не було і на наші дзвінки він не відповідав. Зараз він у короткостроковій відпустці. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків головного лікаря. Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.